Отож, ми продовжуємо, і як і обіцяли, невеличкий сюрприз, хоча який же він невеличкий. Сьогодні останній ефір пари Ідяченко-Савіцька. Справа в тому, що... Зума зійти просто можна. Так, він до останнього не вірив, я йому сказала це ще у середу, про те, що я виходжу з програми «Новий день». І Віктор трошки не вірив мені до останнього, і я думаю, що сьогодні це тобі доказало. Тепер ти мені віриш? Доказала мені, я хочу сказати, що можна з ума зійти. Ой. Ти знаєш, Вітюню, я з тобою рік пропрацювала, я хочу сказати, так, що ти дійсно став мені, ну, просто найкращим другом, тобі я можу довіряти, на тебе можу покластися. І у нас дуже багато цікавого було за цей рік, дуже багато приємних моментів, але є моменти, які можна переглядати просто щодня, те, як ти вмієш мене підколювати, Вітюню. Я пропоную, щоб ти зараз продивився усі ці моменти, дивись на наш телеекран, оце все зараз для тебе. Боже, Савіцьку і там він тут показує, давайте подивимось. Як Савіцьку можна змінити? Вона ж як постамент Леніна, її тільки скинути, все. Моя тисцовичка, все, ходімо займатися спортом. Такі спогади з дитинства, ті бабки Йошки, водяни. Так, мультфільм 1904 року, дитинство. Ти знаєш, коли мене Артурчик про це запитав, я себе одразу відчула такою незнайкою. Ущербно, так? Скільки втратив зоопарк без Савіцької, без сина? Ну, розумієте, коронувала сама себе. Руки від мене. Ну що ж, ми продовжуємо, дорогі друзі. Ведемо себе як малі діти. Ну ти маленька, я дорослий, так, донечко, заспокойся. Зараз дамо тобі гісточки. Маменька, да успокойтесь, все буде хорошо. Святи, святи, любов, любов. Вітюні, що це тебе на пісні так потягнуло? Приспічило до пісень. Заганять так заганять. Мурзик і на я, дружна спортивна сім'я. Вітюню, ну я хочу сказати, що це з останніх тільки, якщо за весь рік, це, мабуть, треба зробити, архівувати все за рік. Скільки, Боже, я тепер просто зрозумів, з декількох ефірів вистачило на півтора хвилини сюжет. Вітюню, ось я хочу тебе запитати, я, ну, хочу, по-перше, сказати, що дійсно це декілька ефірів, і то не усі моменти, а просто декілька моментів. Тобі не шкода було наді мною так знущатися? Та я ж не знущаюся, я ж тебе люблю. Ні, Вітюню, це знущання, це підколи. Ні, це велика любов, це велика любов. Я хочу сказати, ті, хто дійсно мене зараз розуміють, вони розуміють, що це таке. Ковалюш, ну як її не підколить, ну як вона така хороша. Вітюню, ти знаєш, одного разу, вибачаючись, ти сказав, що ти їжачок. Так. І у мене одразу виникла асоціація з одною дуже відомою парою друзів. Так, мені вже цікаво. Я пропоную тобі ще один сюжет, у якому я хочу тобі доказати, якою ти для мене дійсно є людиною в моєму житті. Так, дивимося тоді, друзі, я вже чекаю. Як все-таки хорошо, що ми є друг у друга. Ти тільки представь, мене нет. Ты сидишь один и поговорить не с кем. А ты где? А меня нет. Так не бывает. Я тоже так думаю. Ну вот вдруг меня нет, ты один. Ну что ты будешь делать? Так вот же ты сидишь. Это я сейчас сижу. А если бы меня не было, где б я был? Или у меня, или у себя. Это если я есть. Ну да. А если меня совсем нет? Тогда ты сидишь на реке и смотришь на месяц. И на реке нет. Тогда ты пошел куда-нибудь и еще не вернулся. Я побегу, обшарю весь лес и тебя найду. Ты все же обшарил и не нашел. Побегу в соседний лес. И там нет. Переверну все вверх дном, и ты отыщешься. Нет меня. Нигде нет. Нет. Меня ни капельки нет, понимаешь? Ну что ты ко мне пристал? Если тебя нет, то и меня нет, понял? Нет, ты есть, а вот меня нет. Медвежонок не ответил. Он глядел, как месяц, поднявшись высоко над лесом, льет на них с ежиком свой холодный свет. Вітюню, ну як тепер враження?
Враження, так, враження, я хочу сказати, щось знайомі фрази взяла, знала, що взять. Ти знаєш, Тюню, головна фраза в тому, що «Если тебя нет, то и меня нет». Ти для мене дійсно дуже хороша. Свічка, диви мене. Подойди ко мне, пожалуйста, ближе. Моє ти дитинчатка. Я тебе хочу сказати, що ти дійсно для мене самий-самий лучший друг. Ти для мене самий лучший друг. Я зараз попрошу асистента подати мені... Дякую тобі, Мариночка. Дякую. Це тобі квіти, сонечко, я тебе все одно люблю, не дивлячись на те, що тебе підколюють, чи щось. Медвіжонок. Так, і, ну, йожика хотіла знайти, ну, буде медвіжонок. Знаєш, я зрозумів так, ти ж брати багато речей не будеш з собою, зрозуміла річ, точніше, багато своїх речей, а іграшку величезну з собою не візьмеш, тому маленьку, щоб ти про мене згадувала. Моя ти. Спасибо тебе, Вітня. Що я хотіла сказати, мої дорогі телеглядачі? Зі сльозами на очах прощаємося зі Совіцькою. Перед тим, як я скажу тобі мою чергову фразу, хочу віддати тобі цей лист, як я й обіцяла. Прочитаєш після фрази, яку я тобі зараз скажу. Найголовніше, щоб ти зрозумів, що ти для мене найкращий друг. Просто найкращий. Довела мене до сліз. Ні, це я тобі ще не довела до сліз. І я хочу, щоб ти зрозумів, що яблунька від яблуньки недалеко падає. Ой, да, яблунька, ти моя. І ми з тобою багато в чому дуже схожі. Ну, давай, кажи. І не тільки ти вмієш гарно підколювати і розігрівати людей. Ти знаєш, Вітюню, скоро 1 квітня. А ти. І от дуже гарна в мене є рубрика «Вірю в диво». Я хочу, щоб ти зрозумів, що без тебе я не зможу. От ти пані Жабеція, звісно. Вітюню. Французька. А не італійська. Нічого. В Пізу, значить, вона їхала. Ой, Савіцька, я куплю тобі дом в Пізі. Давайте тоді подивимось, я вже хочу подивитися. О, Вітюню, я хочу сказати, що одного разу ти сказав мені, що Савіцька ніколи не може довести підкол до кінця. Вона постійно боїться, що вона мене образить. Я сподіваюся. І ти сказав, що це мене не образить. Я завжди хочу додивитися, як мені мною жартують до кінця. Так, і послухати, бо то, як знаєте, підкололи і, не, і кажу, не почув, повторюю, не повторюю. Чи це так бісить? Ну повториш, хочу насолодитися підколом. Вітюню, я тебе розіграла. А, дякую тобі. Відповіді. Дякую тобі, Савіцька. Я десь в душі здогадувався, вчора вже їм там визивав на килим, казав, так, це, мабуть, розіграш повний. Ти повірив мені, дійсно? Я тобі повірив, але десь в душі, на щастя, я вірив в те, що ти залишаєшся. Моє сонце. Давайте подивимося, що там за розіграш. Ой, Савіцька, Савіцька. Вітюня, розіграш в тому, що я не звільняюсь. Все? Ти нічого не покажеш нам? Ні. Моє ти сонце. Я тобі дякую. Я побережу твої нерви. Ось те, що ти ще прочитаєш. Дякую. Я думав, ти ще підготувала ще якийсь надімний жарт. Ні, Вітюню, все, все. Добре, тоді самотня боса, бо я йду. Та ні, я жартую. Ну що ж, я думаю, час завершувати наш ефір. Так, добігає до завершення, дійсно, на останніх хвилинах у нас ще й такий експромт, такі неймовірні емоції. Дякую тобі, Інна, звичайно. Ну, так, ведмедика не віддам більше. Дівчата, розумієте, як вибросити квіти і ведмедика? Скажіть, що ви від'їжджаєте. Дякую тобі, що ти залишаєшся. Ну і тепер вже, на щастя, можу сказати, що наступному тижні, знову ж таки, вдвох пара Інна Савіцька та Віктор Ліченко вас будуть зустрічати, тому... Святкуємо рік разом. Так, дійсно, рік разом, разом з вами, разом один з одним. Ну що ж, це має бути феєрично та цікаво для всіх. Дякуємо вам за те, що були впродовж 2,5 годин разом. Ми вас дуже любимо і ніколи вас не залишимо. Дякуємо вам, до наступних зустрічей.